Рецепт домашніх пиріжків на кефірі. У багатьох такі пиріжки асоціюються з дитинством, адже, напевно, їх готували ваші мами і бабусі. Тож давайте пригадаємо незабутній смак дитинства. Приготуємо начинки для пиріжків. 6-8 картоплин відварити, посоливши. 2 цибулини підсмажити на олії. Розділити підсмажену цибулю на 2 частини. Гарячу відварену картоплю перемнути, додати частину підсмаженої цибулі, перцю, зелені. Одну невелику капустину протушити разом з решта підсмаженої цибулі під кришкою на невеликому вогні. Посолити. Поперчити, додати зелень і ще потушити 1-2 хвилини. Для тіста нам потрібна 1 склянка кефіру жирного. Якщо не жирний, додайте 1-2 столові ложки сметани. Додати 1 яйце. Одну чайну ложку соди, одну чайну ложку солі, і 1 столову ложку олії. Просіяти борошно. У мене увібрало близько 3,5 стаканів муки до 4. Тісто повинно бути м'яке, еластичне і не липнути до рук. Накрити тісто, щоб не пересихало. Половину тіста розподілити на кусочки. Формуємо пиріжки з картоплею.
З другої половини тіста формуємо пиріжки з капустою. А тепер прийшов час для смаження. На розігріту сковороду з олією викладаємо по черзі пиріжки, обсмажуємо з двох сторін і при потребі з боків. Ось така смакота вийшла, пиріжки швиденько розійшлися. Смачного і вам!